В цьому році ми привезли команду, яка складається з Новіка Мар'яна і Кухарчука Максима. Вже 2 роки поспіль ми на обласних змаганнях з початково-технічного моделювання маємо перші місця. У нас була нагода захищати честь на всеукраїнських змаганнях. В цьому році виступає той самий учасник, що в тому році був, це Новік Мар'ян. Діти готувалися протягом всього навчального року.